Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях дуже теж цікавий гість. Це Костянтин Руденко, доктор медичних наук, професор, заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Національної академії наук України. Доброго дня. І от перше таке питання, я розумію, що для більшості громадян, може, це не дуже цікаво, але якщо роз'яснити більш детально і глибоко це питання, це третій етап медичної реформи Супрун, тоді ситуація змінюється і нашим глядачам, я думаю, що це буде цікаво, тому що саме їх, як пацієнтів, може це якимось чином конкретно зачепити. І тому дуже принципове питання розібратися, що таке цей третій етап медичної реформи. Тому що, як ми знаємо, він стосується саме закладів медичних третьої ланки, тобто найбільш спеціалізованих, а саме інститутів. Інститут Амосова – один з цих закладів. Тому от перше питання, що для вас означає медична реформа і третій етап, яка повинна от вступити в дію з 2021 року? Ну, по-перше, дійсно, третій етап медичної реформи буде стосуватися високоспеціалізованої медичної допомоги, саме в першу чергу таких флагманів вітчизняних медицини. Тому для наших телеглядачів, громадян, це дуже серйозна ситуація, дуже серйозні виклики, тому що якщо неправильно, не в тому напрямку піде цей третій етап, то ті операції надскладні, дуже висококваліфіковані, висококласними спеціалістами, які проводяться, будуть під загрозою. Це може призвести до збільшення смертності, до збільшення летальності в країні по важким порокам, як пороки серця, інших органів і систем. Тому ми очікуємо безумовно цього етапу, але дуже, знаєте, з таким оптимізмом, але оптимізм цей стриманий поки що. Тому що ми маємо можливість подивитися, які проблеми досить такі серйозні, фундаментальні проблеми з першим, особливо з другим етапом медичної реформи. Тому, якщо ми кажемо про один із інститутів, які будуть приймати участь в цьому третьому етапі, а це Національний інститут серцево-судинної хірургії Амосова, то щорічно в ньому виконується більше 5000 операцій на серці і магістральних судинах. І якщо реформа буде десь буксувати або неадекватно буде запущена, то під загрозою велика кількість людей з важкими вродженими і набутими вадами серця будуть. Ну, тобто, я так розумію, якщо от аналізувати цю ситуацію, ми зараз от бачимо другий етап медичної реформи. І суть цього етапу ще походить в те, що заклади медичні повинні змінити форму власності і перейти в неприбуткові комунальні підприємства. І це, до речі, така дуже дискримінаційна така норма постанови Кабміну, я так розумію, що приватні клініки можуть отримати гроші з НСЗУ. Неприбуткові комерційні підприємства, які можуть стати, комунальні підприємства, які можуть стати банкрутами, теж можуть заключити договір з НСЗУ. А ось державні підприємства, наприклад, Інститут Амосова, вони не можуть. В чому суть такої дискримінації? Дмитро, ну я хотів би, по-перше, сказати, що кожна реформа, вона може бути адекватно запущена і запрацювати тільки за умов належного фінансування. Ми маємо зараз рівень фінансування медицини приблизно 3% від ВВП. На моє переконання глибоке, цифра не менше 5-6% повинна бути. За таких умов дійсно можуть бути запущені такі фундаментальні глобальні зрушення в медицині. Я наведу приклад. Гострий інфаркт міокарда. Щорічно в Україні відбувається за різними підрахунками від 40 до 50 тисяч інфарктів або острокоронарних синдромів. Тобто ці стани, вони життєзагрозливі, які потребують негайного втручання. Ми маємо 1,5-2 години, щоб врятувати людину. Для цього потрібно обладнання, для цього потрібно витратні матеріали, безкоштовні, тому що коли у людини виникає гострий коронарний синдром, це може бути вночі, під ранок, і безумовно викласти шалені кошти за стенд або за цю процедуру людина просто не в змозі. Тому безкоштовно надання такої допомоги екстреної, ургентної. Так от, коли Національна служба здоров'я України порахувала цю послугу, а це дійсно послуга, то сума, яка виділяється на лікування гострого інфаркту міокарда, вона в межах десь 15-16 тисяч гривень. Це абсолютно не та цифра і не той обсяг фінансування, який може бути адекватний для цієї категорії пацієнтів. Тому, якщо ми хочемо реформу, якщо ми хочемо допомагати на високому професійному рівні нашим пацієнтам, держава повинна розуміти, що це коштує досить таки немалих грошей. Тому якщо буде правильно проведений розрахунок, тому що в чому проблема другого етапу? Розрахунок все ж таки не дуже адекватний був, тому вона не могла запрацювати. Якщо буде адекватно проведений розрахунок і держава скаже, що дійсно, да, операція на серці, вона коштує не 40-50 тисяч, як ми зараз хочемо, щоб вона так коштувала. Безумовно, чим дешевше, тим краще, але реальна вартість, собівартість операції на клапанях серця, при операції на аортокоронарного шунтування, при інфекційному ендокардиті, вона може доходити до 200 тисяч. Сюди ми повинні закладати амортизацію обладнання, розвиток підприємства, заробітну платню для медиків. Тому що всі ми кажемо, хочемо, щоб все було в білу і не було ніяких, скажімо так, проблем у пацієнтів з лікарями внаслідок поборів, хабарів, щоб цього не було і все було прозоро. Держава повинна розуміти, що і медикам в тому числі ми повинні платити адекватні гроші. Ну, тобто, тут дійсно така дуже цікава ситуація склалася. Наприклад, якщо брати другий етап медичної реформи, якраз от точно така ж історія, як от ви розказуєте, щодо конкретно вашої проблематики. Але от ми бачимо це, наприклад, якогось роддому. Тобто, ми бачимо, що порахували, що там одна сума, там 8 тисяч гривень умовно, щоб народити дитя. А якщо там якісь кесареве сечення чи інші якісь більш складні маніпуляції, то теж така ж сума йде, як і за аналогічні, тобто природні роди. І ми бачимо, що саме яким чином тарифи формують при цій Національній службі здоров'я, мене теж дивує. І що саме цікаве, що ніякої схеми чи формули підрахунку цих тарифів їх теж немає. З вашої точки зору, чому? Чому, наприклад, не дають на публічний розголос, як формуються саме тарифи в НСЗУ? Ну, по-перше, новий міністр пан Степанов, він же не новий, вже має невеликий, але досвід на цій посаді. А він дійсно, на моє переконання, правильно зробив те, що зробив оцінку. Да, небагато часу, немає багато можливостей все переоцінити, але зробив оцінку і принаймні трохи пролонгував цей процес вступу в дію цього етапу повноцінно. Тому, якщо ми кажемо про Національну службу здоров'я, то я особисто дуже чекаю завтрашнього дня, коли повинна бути на уряді проголосована кандидатура нового очільника Національної служби здоров'я, який буде, на моє переконання, робити вже ревізію того, що зроблено, по-перше. Але мені хотілося б, щоб нас почули наші керівники в Міністерстві охорони здоров'я, залучати в більшій ступені експертів. Тому що якщо ми кажемо про лікування гострого інфаркту міокарда чи кардіохірургічної операції, залучайте експертів, які, до речі, є і готові допомагати і прораховувати, оцінювати ці тарифи для того, щоб вони були дійсно, ну, щоб вони працювали в медицині. Тому що можна написати, що операція коштує 10 тисяч гривень, але ви не зможете за ці гроші її зробити. Тому давайте називати речі своїм ім'ям і казати, що медицина, і кардіохірургія, і третинний рівень – це дуже високовартісні речі, і держава повинна на них витрачати багато грошей. Якщо проаналізувати саме логіку роботи і НСЗУ, і, в принципі, реформаторів часів Супрун, які досі, до речі, залишилися в МОЗі і чомусь ще досі не звільнені. Хоча це, я так розумію, що їх справа, але ми бачимо, що оці тарифи, які не відповідають дійсності і які фактично змушують лікарів брати хабарі, тому що якщо їм держава дала неповний обсяг фінансування, в нього стає питання, чи лікувати цього пацієнта, чи врятувати йому життя, чи не рятувати. Якщо рятувати, то потрібно з нього взяти гроші хоча б на матеріали, які теж в повному обсязі держава не забезпечила. І от чому саме, я так розумію, реформатори Супрун зробили саме такі тарифи, які стимулюють корупцію у нас в медицині? Ну, тут справа не тільки в тому, що було зроблено при Супрун, а історично, на жаль, так склалося, що і в нашій країні, на жаль, що медицина, вона неадекватно оцінюється з точки зору заробітної платні, тому що особисто, якщо брати мій приклад, мою біографію, то я довгий час працював, навчався за кордоном в Італії, витрачав і кошти, і час, і здобував кваліфікацію. Тому той рівень заробітної платні, який зараз ми маємо, він не відповідає не то що європейським якимось показникам, а, на жаль, і наших сусідів. Тому що рівень заробітної платні в тій же Грузії, Казахстані, Білорусі, до речі, він набагато більший, ніж в Україні. Якщо ми кажемо про реформу, то дійсно можна казати по-різному стосовно Грузії, тому що раніше ми казали, що там все прекрасно, не все прекрасно в Грузії. Є проблеми дійсно, особливо, якщо ми кажемо такий високоспеціалізований рівень. Але якщо ми беремо Казахстан, то ми спілкуємося з нашими казахськими колегами, рівень заробітної платні абсолютно європейський. І лікарі не заглядають в кишеню своїм пацієнтам. Вони спокійно працюють, тому що знають, що кожна година буде достойно оплачена, тому нам потрібно туди рухатися. І гроші, до речі, на це є, тому що якщо ми кажемо про бюджет, да, багато дефіциту в бюджеті і проблем дуже немало, але давайте ми кажемо про те, що потрібно робити не тільки зрушення в медицині, але в тій же налоготворенні, на таможні нашій митниці, тому тут все дуже-дуже комплексно, проблематично зав'язано. Але ще раз я хотів би наголосити, що все ж таки від ВВП ми повинні витрачати на медицину не менше 5-6%. Тільки тоді, на моє переконання, ми можемо казати про якісь реформи. А якщо аналізувати все ж таки, наразі тарифів немає адекватних, нормальних навіть на другий етап медичної реформи, на більш-менш спеціалізовані клініки. Якщо, наприклад, брати конкретний випадок, це Центр мікрохірургії ока. Лікарні є, тарифів в НСЗУ немає, другий етап розпочався, Центр мікрохірургії питає, а тарифи є? Вони кажуть, немає. Ну, а як тоді? Не знаю. Ми просто фінансування скорочуємо, у вас просто немає фінансування, тому що вони не мають права їх фінансувати і все. І лікарня закривається. Це, з вашої точки зору, це саботаж, чи такі планове скорочення лікарень, чи їх якесь таке укрупнення, щоб ці лікарі з закритої лікарні пішли до якоїсь іншої лікарні. Ну що це? От я як пацієнт умовний, я розцінюю це як саботаж. А от як ви, як медик, от поясніть, як ви це оцінюєте? Ви знаєте, є дійсно лікарні в Україні, і їх немало, які повинні бути переоцінені їх роль і їх вплив на медичну систему. Вони дійсно повинні бути реформовані або об'єднані між собою. Але якщо ми кажемо про Центр мікрохірургії ока, я мав змогу спілкуватися з головним лікарем буквально декілька днів тому. І керівник каже, що дійсно зараз фактично центр на межі зникнення. А це ті кадри, які унікальні. Вони унікальні не тільки для Києва, а й унікальні і для всієї України. Тому негайно потрібно дійсно зробити розрахунки, адекватні розрахунки на ці послуги. А офтальмологія і мікрохірургія ока – це теж не дешеві речі. І держава повинна сказати, що дійсно на цьому етапі це проблема і допомогти цьому центру. Ми особисто, 4 інститути системи Національної академії медичних наук України – це Інститут Амосова, Інститут Стражевська, Інститут Шалімова і Інститут нейрохірургії імені Рамаданова – вже декілька років приймаємо участь в пілотному проєкті, так званому. Пілотний проєкт саме і був розпочатий для того, щоб відпрацювати оцю нову модель з тарифами, коли послуга йде за пацієнтом. І ми вже 3-й рік активно в цьому приймаємо участь і маємо напрацювання в цьому плані. Який результат, до речі? Тому я вам скажу так, що в повному обсязі, як воно було заплановано, безумовно, поки що нам не вдається вийти, тому що дали гроші на послугу, але не дали базовий тариф. Що це значить? Що якщо людина приходить до вас лікуватися, то вона під час лікування повинна отримувати наркотичні засоби, вона повинна отримувати харчування, вона повинна отримувати кисень під час операції. Ці речі вони повинні кимось фінансуватися. Коли розпочинався пілотний проєкт, не зрозуміло було, звідки ми повинні брати ці кошти. Тобто є кошти на 100-150 операцій, а що робити іншим пацієнтам? Вони повинні все платити зі своєї кишені, тоді як ми можемо трактувати Конституцію України. Тобто постанова стосовно пілотного проєкту, вона стосувалася Кабінету міністрів України. Але тут ми вступаємо в дисонанс з Конституцією. Тому треба дійсно переглядати і на законодавчому рівні ці всі речі. Тому що, якщо ми кажемо, що медицина безкоштовна, то ми повинні признати, що це не так, і вже давно не так, і ніколи практично не було так. Якщо ми порівнюємо системи, систему, яку зараз ми будуємо, і систему, яка була за радянських часів, то були багато плюсів в тій системі, тому що людина приходила і вона знала, що практично повністю вона буде забезпечена витратними матеріалами. З іншого боку, зараз світ рухається вперед, технології йдуть вперед, і ми повинні на ці виклики часу якось реагувати. І ніде в світі практично безкоштовної медицини не буває. Тобто вона або фінансується з якихось страхових компаній, або дійсно комбіноване таке фінансування відбувається, але так, щоб повністю закривала держава 100%, як, наприклад, в Білорусі, фактично таких країн у світі і не залишилося. Білорусам просто пощастило. Тут можна багато дискутувати в цьому питанні, але стосовно медицини, це так. Ви знаєте, дійсно, досить таки багато конструктивних речей у них є. Особливо, що стосується галузі трансплантології, тому що політична воля дозволила нашим колегам в дуже короткій стислі проміжок часу розбудувати систему трансплантації. І, на жаль, багато наших пацієнтів їдуть з України, щоб зробити трансплантацію в Білорусі, в Індію, в інші країни, і держава на це витрачає шалені кошти. Шалені. Щоб ви розуміли, тільки в минулому році більше мільярда гривень було витрачено для лікування наших пацієнтів за кордоном. Це ті гроші, які повинні були залишитися в нашій країні і працювати тут. Тому багато проблем. Але все ж таки, я думаю, що ця ситуація невизначеності, яка в медицину, на жаль, останні місяці була поряд з нею, вона закінчиться. І все ж таки ця стабільність і в політичному плані також, вона візьме таку провідну роль, і ми зможемо все ж таки ці проблеми тяжкі вирішити. А от ще таке питання, якщо брати інститути, то вони роблять операції. Це один напрямок, який умовно науково-практичний. А є також і науковий напрямок. Як можна фінансувати з НСЗУ інститути, якщо йде ще й наукова праця? Тобто, по якому тарифу фінансувати ці наукові дії? Яким чином оцінювати те чи інше досягнення українських медиків, науковців? Ну як? Моє глибоке переконання, що наука повинна бути. Абсолютно точно, тому що якщо ми знімаємо наукову складову, наприклад, інститутів Академії медичних наук України, то вони через деякий час можуть перетворитися в звичайні лікарні. Ті напрямки наукові, які є, вони досить такі потужні і мають серйозне наукове підґрунтя. Інше питання, що наука фінансується дуже погано. І фінансування йде фактично тільки на заробітну платню для науковців і невелика кількість на якісь витратні матеріали та реактиви. Тобто потужного такого фінансування, яке б дозволило принципові якісь речі нам робити в науковому плані, це дуже-дуже проблематично. Тому яка ситуація зараз і в якому напрямку вона може піти? Із того, що нове і нові тенденції – це формування конкурсів, формування грантів, при яких можуть бути конкурси для якихось держав, до речі, чи якихось установ, яким потрібно якісь новітні технології. І завдяки цим грантам, якщо дійсно ця наукова праця і науковий напрямок, він комусь потрібен з інших установ, воно буде закуплено. Якщо ні, вибачте, тоді ця наука, вона тоді нікому не потрібна. Тому, в принципі, такі тенденції, вони відповідають світовим нормам. Тому, я думаю, що в найближчий час наука буде рухатися в цьому напрямку. А якщо проаналізувати, ви казали, що ці 4 є університети, інститути, які йдуть по експерименту. Добре, якщо там є фінансування щодо, хоча б якесь фінансування на операції, як там, з умови цієї медичної реформи, як там справи з науково-дослідною експериментальною діяльністю, по якому тарифу там закладено праця в цьому напрямку, яким чином це фінансується в цьому експерименту? Це, до речі, дуже цікаво. В експерименті наука фінансується окремо, тому що у нас є розділ клініка по інституту, є розділ наука. Наука фінансується окремо і до, в принципі, цієї експериментальної моделі поки що в меншій ступені має відношення, але в структурі, безумовно, наука є. Якщо ми кажемо про взагалі інститути, куди ми рухаємося і як ми зараз існуємо. На жаль, те фінансування, яке і в рамках пілотного проєкту ми отримуємо, його недостатньо для покриття 100% потреби для наших хворих. А скільки відсотків? Не більше 30%. Тобто експеримент показав, що медреформа – це 30% від того, що потрібно? Експеримент показав те, що якщо ми кажемо, що 5 тисяч операцій повинні бути забезпечені повністю, то ми повинні мати принаймні 150-200 мільйонів гривень фінансування тільки на витратні матеріали. Я не кажу зараз... Це в відсотках, тому що для глядачів і для мене це ви в матеріалі по цим цифрам. Ми повинні казати, що для того, щоб людина прийшла і безкоштовно отримала повністю послугу по протезуванню клапана серця, держава повинна розуміти, що така операція з амортизацією обладнання, з тим, що потрібно утримувати комп'ютерний томограф, МРТ, апарат, вона не може коштувати $500. Абсолютно. Вона коштує дорого. Може коштувати і досягати до 200 тисяч гривень. Для того, щоб були якісь гроші на розвиток. Ну а, наприклад, декілька місяців тому у нас вийшов з ладу ангіограф, ангіографічна установка. Скільки коштує рентгенівська трубка? Близько мільйона. Де їх брати цей мільйон? Це повинно бути закладено в цей тариф. Або... виходить з ладу апарат комп'ютерної томографії. Багатомільйонний ремонт також повинен бути закладений в цих тарифах. Ми ж про це не кажемо. Або звідки брати гроші на тепло, на електроенергію, на ремонт обладнання, на оновлення обладнання. Це теж досить такі серйозні проблеми, тому що, на жаль, в рамках цього проєкту ми не отримуємо фінансування на капітальні видатки, на ремонти капітальні, поточні і на закупівлю важкої техніки, на закупівлю високовартісної техніки. Якщо проаналізувати, як політика впливає на медицину, якщо порівняти радянський період, як тоді держава допомагала розвиватися медицині, як допомагає зараз. Ви можете проаналізувати і провести деякі паралелі, що було тоді добре, що погано, а що зараз добре і погано? У нас, знаєте, ситуація в медицині можна так назвати як лихоманка, тому що... Якщо ми кажемо про Міністерство охорони здоров'я, я думаю, що немає більше іншого міністерства, які за часів незалежності мали б таку кількість міністрів. Ми не встигаємо розібратися, хто наступний, тому що ви бачите, що після Зоряни Скалецької прийшов Віля Миколаївич Ємець, через 3 тижні його замінив Павло Степанов. Дай Боже, щоб вдалося йому реалізувати свої такі напрямки стратегічні, які тут вже нема куди діватися, їх потрібно реалізовувати. Тому за радянських часів міністри сиділи не 1, не 2 роки, і не 5, і до 10 років було. Тому, безумовно, з одного боку була стабільність, з іншого боку, в тих умовах, які ми зараз працюємо, не може міністр дійсно 10 років бути на своєму місці. Ми повинні сприймати це як таку данину, тому що це історія. Історично ми зараз дуже динамічний розвиток подій, і уряди міняються, міняється прем'єр-міністр, і безумовно, хочемо ми чи не хочемо, міністри йдуть у відставку. Що б мені хотілося б, щоб більш технократично це відбувалося, принаймні не було такої дуже швидкої зміни на рівні заступників міністра, на рівні департаментів, на рівні директоратів, до речі. Тому міністр – це політична фігура. Дійсно, міністр може змінюватися, але основа, те, що як в Європі, як я знаю, там відбувається, все ж таки основа, ті люди, які технічні, які аполітичні, вони залишаються на своїх місцях і виконують свою роботу. Я так розумію, які розуміють документообіг, які розуміють, як йдуть ці процеси, для того, щоб адекватно співпрацювало міністерство з іншими структурами. А от якщо порівняти, в радянських часах, я так розумію, більш гарно просто фінансували це, чи як? Фінансування було, але якщо ми кажемо про кардіохірургію, не було такої кількості операцій. Ми не оперували настільки важких пацієнтів. Витратні матеріали не коштували таких великих сум, тому що зараз, якщо ми кажемо про нові підходи, нові напрямки, це міні-інвазивна хірургія, це ендоваскулярна хірургія, коли ми без розрізу робимо корекцію або вродженої вади серця, або набутої вади серця, або патологія аорти, при гострих коронарних синдромах і недопущенню острих інфарктів в коронарні судини ми імплантуємо стенти. Цих технологій за радянських часів взагалі не було. Якщо ми кажемо часи академіка Амосова, то дітей менше 10 кілограмів взагалі не оперували. І вони гинули, тому що не було таких умов. Тому кардіохірургія досить таки молода, молодий напрямок медицини. І я думаю, що він перспективний. Тому порівнювати радянські часи і наші... Технологічно просто, я так розумію, дуже сильний рух. Якщо ми кажемо про загальну хірургію, тут більш-менш дійсно можна порівняти. Але, знову-таки, постійно йде все вперед. Тенденції до міні-інвазивної, зміни доступів все виконуються. Під відеоасистуванням, коли хірург не дивиться безпосередньо в рану, а дивиться на монітор і за допомогою спеціальних інструментів робить корекцію тієї чи іншої вади. Це є і, до речі, в кардіохірургії, в торакальній хірургії, і в загальній хірургії. Цього не було за радянських часів. А от якщо проаналізувати, де ми купуємо саме обладнання, саме витратні матеріали? Я так розумію, такі високі ціни і вартість операцій, вона ж закладена в те, що ми фактично за кордоном, я так розумію, ми беремо більшість матеріалів і приладів. Тому така ціна, чи я не правий? Ви праві, тому що, на жаль, якщо ми кажемо про, наприклад, кардіохірургію, то дуже небагато витратних матеріалів стосовно саме такої кардіохірургічної направленості виготовляється в Україні. Практично і нитки, і клапани серця, і оксигенатори, тобто ті прилади, які забезпечують штучний кровообіг, коли ми оперуємо на зупиненому серці. Це все воно виробляється за кордоном. Практично все. Дійсно, останніми роками починають наші виробники, вітчизняні виробники успішно робити імпортозаміщення. Тому вже є перші успіхи в цьому, і, до речі, і по шовних матеріалах, і по імплантованих пристроях в серце вже з'являються вітчизняні виробники, які роблять ці вироби. Так, поки що їх якість, я не можу сказати, що повністю порівняна з, скажімо, європейською або американською, але стосовно ціни вони, безумовно, виграють і значно виграють. Тому, я думаю, що за цим, в принципі, є досить таки серйозний позитивний момент, і в найближчий час все більше і більше таких вироби медичного призначення будуть вироблятися в Україні. А чи є державницька політика у нас така, щоб акцент робити більш на саме наші препарати, наші прилади? Чи є все ж таки якісь програми державні, які підтримують ці напрямки економіки? І чи немає? Такі програми є, але, на жаль, вони не тотальні, вони не масові, тому вони поодинокі в більшій ступені, тому така і ситуація. А якщо ми говоримо про взагалі, то третинний рівень – це дійсно дуже-дуже високотехнологічні такі апаратура. І, на жаль, останніми роками ми втратили багато серйозних таких наших наукових досягнень, щоб бути конкурентно спроможними з нашими закордонними колегами. Тому що багато ідей. Дуже талановиті наші і академіки, і молоді, до речі, вчені. Вони генерують багато серйозних напрацювань, але ці напрацювання не втілюються в життя. Тому, дивіться, Сполучені Штати Америки, вони намагаються все ж таки знаходити по всьому світі цих геніїв, цих людей, які можуть мислити нестандартно і вирішувати це питання, починаючи від Фейсбуку, Телеграму і закінчуючи технологіями в медицині. Тому наше завдання, щоб молоді люди не тікали за кордон, тому що дійсно вони їдуть там, де їм краще фінансово, і вони можуть реалізувати себе. А щоб тут були програми ці. Так, багато викликів зараз перед нашим урядом і перед президентом, але це дійсно дуже серйозно. Якщо ми втратимо наукову складову, то ми можемо втратити перспективи для країни. Ну просто якщо, наприклад, є вже ринок, умовно, в Україні, там, наприклад, тих же ниток, умовно. Ну, хоча б в цих напрямках можна там зробити якийсь указ, тому що купувати потрібно, навіть не дивлячись на те, що, можливо, трохи більша ціна, але у своїх. Ну, тобто, якимось чином стимулювати робочі місця, таке інше. Але, я так розумію, тут дуже тонка грань, щоб не попасти на якусь корупційну схему, таке інше. З одного боку, з іншого боку, все ж таки, ви знаєте, що ми певним чином дуже залежні від наших закордонних партнерів. І ті моменти, які вибудовувалися роками, вони дуже-дуже такі мають тенденції небезпечні, я б сказав. Тому що ми не можемо зараз в повному обсязі захистити свого виробника не тільки в медицині, а по іншим напрямкам також. Да, ми залежні від фінансування МВФ, ми залежні від наших інших партнерів, але все ж таки цю незалежність нашу ми повинні захищати і відстоювати, тому що це дуже важливо для нас. Ще таке питання, якщо проаналізувати навіть в інтернеті відкриту інформацію, навіть тільки по Інституту Амосова, то там безліч нових досягнень в медицині, безліч якихось операцій, які робили вперше в світі. Тобто медична наука на базі цього інституту, це фактично легендарний вже інститут. Що наразі в Україні у нас є якісь досягнення у медицині, в науці медицини, саме у вашому інституті? І, в принципі, як це питання по усій Україні, як там справи в цьому напрямку? Дійсно, я працюю в унікальному закладі, це Інститут Амосова, національний інститут з величезною історією, інститут, який зробив більше 100 тисяч операцій на серці, магістральних судинах. Зараз нам дійсно є чим пишатися. По-перше, ми саме в стінах Інституту Амосова була вихована плеяда видатних наших і кардіохірургів, і кардіологів. Завдяки такій конструктивній позиції керівників наших, 40 кардіохірургічних центрів зараз існує по Україні, регіональних. І ми кажемо про те, що вони добре працюють. І результати не гірші, ніж в київських інститутах. І летальність післяопераційних втручань не більше 1,5%. Це дуже-дуже серйозні цифри, за якими ми бачимо колективи, які вже почали, навчилися і працюють в усіх областях. Що стосується наших досягнень, то є напрямки, які в яких ми є безумовними лідерами, і лідерами і в Європі, а в деяких напрямках і в світі. Це операція аортокоронарного шунтування. Ми кажемо, що в Інституті Амосова зроблено практично 15 тисяч операцій тільки за останні роки на працюючому серці. Тому що раніше, для того, щоб зробити аортокоронарне шунтування, серце повинно бути зупинено, і тільки після цього робили цю операцію. Зараз навчилися оперувати і маємо найбільший досвід в світі по операціям на працюючому серці. Вроджені вади серця, прекрасні результати. Особливо хотів би відмітити останні тенденції, коли переважна більшість операцій проводиться без розрізу, без зупинки серця. І наші так звані інтервенційні кардіологи за допомогою спеціальних оклюдерів, пристроїв роблять життя наших діточок набагато більш перспективним і якість його життя адекватна. Якщо ми кажемо про перепорушення ритму серця, то це ритмологи, які мають прекрасні результати в ритмології. У нас одні з найкращих результатів по лікуванню інфекційного ендокардиту, коли інфекція скопичується на серцевих клапанах, відкладається, і ми повинні робити операції, коли висікається цей клапан, санується очаг інфекції. Це дуже складно, але ми маємо прекрасні результати і летальність менше в 3 рази, ніж в провідних європейських клініках. Ми маємо одні з найкращих результатів і досвіду по лікуванню важких станів, які пов'язані з раптовою серцевою смертю. Ті люди, які мають гіпертрофічну кардіоміопатію. За останні роки ми зробили таких операцій більше всіх в Європі. Тому нам дійсно є чим пишатися. Тобто про вас не кажуть дуже часто в засобах масової інформації про ці досягнення? Це дуже зауваження серйозне і воно правильне. тому що ми не тільки повинні оперувати і стояти в операційній, ми повинні популяризувати те, що ми робимо, для того, щоб люди знали про це. Щоб люди знали, що якщо болить в грудях, не потрібно чекати, не потрібно звертатися до якихось спеціалістів, які не володіють сучасними методиками. І є дійсно зараз такі служби і розповсюджена мережа, яка може допомогти. Практично у всіх випадках. Зрозуміло. А от якщо ще таке питання щодо якості нашої освіти медицинської. Ми ж розуміємо, що лікарі фактично, якщо вони отримали досить гарну базову освіту, тоді їм набагато вже простіше прийти до вашого інституту і таким чином вже, щоб у них база була досить добра, щоб там себе самореалізувати. Я так розумію, що саме в нашій освіті теж дуже багато залежить, будуть у нас гарні лікарі чи не дуже. От з вашої точки зору, рівень нашої української медичної освіти, він настільки ж високий, як і при радянських часів, чи все ж таки тут є нюанс? Ви знаєте, і за радянських часів, і зараз все залежить від того, хто перед тобою сидить на екзамені або на заліку. Я особисто викладаю в нашому Національному медичному університеті імені Богомольця на кафедрі хірургії і саме курую напрямок кардіохірургії. Тому є дійсно студенти, які пасіонарні, вони шукають, які конференції, які симпозіуми, пишуть, до речі, і статті, роблять доповіді на різних конгресах і заходах. А є досить таки немало людей, немало студентів, які дуже пасивні. І що мені не дуже подобається, те, що дуже багато, на мій погляд, студентів вже на 5-6 курсі кажуть, що вони не планують зв'язувати свою долю з медициною. Питання, для чого ви витрачали таку кількість свого часу, державних грошей, до речі, і займаєте чуже місце. Так що я все ж таки перспективу бачу в якості нашої освіти. Безумовно, якщо ми кажемо і порівнюємо з західними такими серйозними університетами, є у них перевага, тому що більш, скажімо так, технічно вони підготовлені, більш технічно оснащені. Але стосовно якості наших викладачів, то я б відмітив би серйозний рівень. А от якщо проаналізувати саме, якщо в Радянському Союзі, я пам'ятаю, як там була логіка побудована. Тобто, якщо інститут закінчив, тобі дають напрямок, іди туди, в тебе вже є робоче місце, ти прийшов туди, ти там пропрацював певну кількість часу, тобі роблять рекомендацію, так, ти йди вже в інше місце, на більш високий рівень, туди працює, і людина якимось чином рухається. Тобто була така система певна, якщо вуз випускає спеціалістів, вони розуміють, куди цих спеціалістів вони вже направлять. Як зараз у нас в Україні ця система працює? Чи працює ця система, чи, можливо, якась інша є? Тобто, якщо людина випустилася з вузу, що її чекає? Тобто є якась послідовна схема по працевлаштуванню наших медиків в Україні? З одного боку вона існує, з іншого боку ця система проблемна. Чому проблемна? Тому що багато з випускників вони бажають стати акушерами-гінекологами, або кардіохірургами, або лікарями загальної хірургії, або анестезіологами. На всіх місць не вистачає і їх і не повинно бути велика кількість. З іншого боку, те, що пропонує держава, це сімейні лікарі, ну і ті професії, які пропонують на випуску, ну не дуже часто, але відмовляються від цього. Що я хотів би сказати? На моє переконання, якщо держава зможе зацікавити студента, бути хорошим, висококваліфікованим сімейним лікарем, це дуже-дуже принципово і дуже добре. Стосовно серцево-судинних захворювань і нашої патології, ми кажемо, що зараз починається відбір наших пацієнтів, і оця профілактика не тільки на рівні кардіологів, а саме лікарі сімейної медицини повинні за це відповідати. Тому випуск лікарів сімейної медицини, він непоганий. Інша справа в тому, що я не впевнений, що всіх їх забезпечують адекватно житлом, логістичні проблеми вирішують, там, автомобілі і так далі. Це по-перше. По-друге, ті хлопці та дівчата, студенти, які відмовляються від запропонованих державою посад, вони працевлаштовуються самостійно. І тоді вже постає питання, куди їм йти. Якщо людина зарекомендувала себе під час навчання фаховою, висококваліфікованою, мають наукові якісь розробки чи виступи на конференціях і працювали при цьому ще й в інститутах чи мали досвід в наукових гуртках, таких людей забирають на інтернатуру. А от я так розумію, щоб попасти у ваш конкретно університет, інститут, вибачаюсь, щоб попасти в ваш інститут, може просто студент, який закінчив медичний вуз з напрямку вашого, просто опинитися на роботі у вашому закладі? У нас є інтернатура по декільком напрямкам. В першу чергу це хірургія і анестезіологія. Тому так, якщо студент добре себе зарекомендував, має хороший бал, має знання іноземних мов, публікації бажано, володіння мовою, як правило, це 100% потрібно для того, щоб навчатися нормально і працювати в інституті, то ми можемо запропонувати йому місце в інтернатурі. Людина навчається в інтернатурі декілька років, після цього знову-таки йде і оцінка. Збираються цілий консиліум фахівців, завідуючих відділеннями, структурними підрозділами і обговорюється кожна кандидатура, наскільки людина проявила себе під час роботи і навчання в інституті. Якщо людина дійсно перспективна, ми пропонуємо робоче місце. Дякую вам, що приділили час і завітали до нас у програму. Ми, як журналісти, будемо частіше звертати увагу на саме наші українські досягнення, наших українських медиків. Я думаю, що у нас буде вже досить добра комунікація з цього приводу. Дякую вам. Дякуємо вам. У нас в програмі був Костянтин Руденко, доктор медичних наук, професор. Це була програма «Без протоколу». З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.